Дівчата з різних регіонів України, які наразі живуть, працюють і навчаються в Канаді. Взяли участь у конкурсі Міс Українська Канада. Нашу область представляла Дніпрянка Анастасія Мироненко. Перше місце вона не посіла, однак змогла вибороти титул кращого соціального проєкту. Його створення було однією з умов конкурсу. Серед багатьох соціальних та екологічних програм підтримки від інших учасниць виділявся саме Настін. Він спрямований на народне. Мистецтво. Петриківський розпис, визнаний ЮНЕСКО як надмання людства, переживає не найкращі часи. Завдяки своїй любові до розпису Настя принесла Петриківській дитячій художній школі тисячу доларів. 400 з них підуть на проєктування нової системи опалення і 600 саме на ремонтні роботи. Тож із чеком на руках та радісною звісткою родина Мироненків дякує усім за підтримку. Як у Канаді, так і на батьківщині.